Привіт, друзі! Редиска ексклюзив. Перші про головне. Підписуйтесь на Телеграм, ставте лайк, обов'язково коментуйте. Путін відчайдушно намагається використати переговори, щоб отримати паузу, пише політик Каспаров. Думаю, що у діях розкерівництва виникла якась свідомість, бо вони почали реагувати на реалії війни. Путін уже розуміє, що шапкозакидання, яке призвело до таких катастрофічних для нього наслідків, веде до краху режиму та його особисто краху. Я впевнений, що крах Путіна в результаті неминучий, але принаймні вони зараз намагаються поводитися розумніше і вигравати час. Треба сказати, що мобілізація при всій шкоді, яку вона завдає Росії, досягла своєї мети. Наступ української армії сповільнився. Гарматне м'ясо також може стримувати наступ, але я вважаю, що Путін добре би відома ситуація із російською економікою. Війна – це не лише тисячі мобілізованих солдатів. Їх ще треба озброїти, привезти на поле бою, одягнути та обмундирувати, дати патрони, зброю, потрібні снаряди, потрібні ракети. І ось тут, зважаючи на усе, російська індустрія почала захлинатися. А за тих санкцій, які сьогодні існують, розпромисловість не може впоратися з очевидним браком озброєння. Існують різні прогнози щодо цього, але я вважаю, що наступної весни почнуться серйозні проблеми. Це пояснює, чому Росія погоджується на переговори без попередніх умов. Я думаю, що Путін готовий піти сьогодні на чисельні поступки, аби припинити бойові дії. Очевидно, Україна на це уже не погоджується. Позиція Зеленського та інших українських офоців чітко каже, що жодних переговорів до повного звільнення української території не може бути. До речі, серйозні військові аналітики та американські генерали уже вказують на те, що війна має закінчитись визволенням України. Бен Годжес чи не єдиний американський військовий, який казав, що Київ вдасться відстояти. Зараз будуються військові прогнози не лише про звільнення Херсона та витіснення російських військ на східний бік Дніпра, а й про шанси ЗСУ поступово розпочати деокупацію Криму. Щойно американці знімуть ембарго на постачання в Україну ракети з дальністю 300 кілометрів, вони долетять до Криму та Севастополя. А російському ЧФ РФ треба буде бігти до Новоросійська. Видно, що ситуація розвивається саме за таким сценарієм. Закінчено війни може сприяти тільки українська армія і тільки рух уперед. Про перемовини не може бути й розмови, таку думку висловив директор Центру досліджень армії, конверсії та роззброєння «Бадрак» у щотижневій інформаналітичній програмі «Укрінформу на справді». Тільки українські сили оборони можуть призвести до припинення війни. Усі інші варіанти є абсолютно недосяжними. Зокрема, через те, що Путін перейшов усі можливі межі у скоєнні злочинів, геноциду українського народу і руйнації мирних міст. Після таких злочинів перемовини із Путіним не буде, зазначив Бадрак. На його думку, для України восени найбільшим викликом стали дві події – передача Іраном Росії великої кількості дронів на третій термін лідера КНР Сі Цзіньпіня. Бадрак вважає, що через передачу Іраном зброї Росії Україна також почала отримувати більше західної допомоги. Але Україна усе ж знає чисельних втрат у інфраструктурі. Унаслідок того з'явилися дронові атаки, ми почали більше і швидше отримувати озброєння, яке дозволяє боротися із дронами. Боротися є чим, але проблема в тому, що отримання від Ірану дронів дозволяє Росії використовувати асиметричні удари, тобто москітні стратегії, коли масово використовуються більш дешеві технології. У такий спосіб Росія намагається і виснажити українську систему ППО і завдати руйнівних ударів по мирному населенню та інфраструктурі, сказав Бадрак. При цьому експерт вважає, що на Заході нема консенсусу в питанні знищення режиму Путіна. Є політичні лідери, які вважають, що збереження путінського злочинного режиму є прийнятним для західного світу з огляду на ті побоювання, які у них закликає Путін, зокрема ядерним шантажем. Тим більше Захід побоюється розпаду Росії і втрати контролю над ядерною зброєю, і тому Захід готовий жертвувати інтересами України заради того, щоб відбувався дуже поступовий, акуратний філігранний тиск української армії на Росію, зазначив експерт. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок, ставте лайк.